Лімфодренажна та магнітотерапія наразі доступні в реабілітаційному центрі для атовців. Нове обладнання закупили обласним коштом наприкінці 2017 року. Обидві процедури дозволяють демобілізованим бійцям якомога швидше відновити здоров'я після бойових дій. Лімфодренажний апарат застосовують для усунення набряків, а також при варикозній хворобі. А магнітотерапія корисна для тих, хто має проблеми із судимами та суглобами. Фахівці наголошують, для ефективної реабілітації потрібно пройти 10 процедур. Оздоровитись можуть не лише військові, а й їхні рідні. За направленням слід звернутися до сімейного лікаря або в центр реабілітації у Дніпрі. У кого ранення в нижніх конечностях були, в суставах, цей апарат знімає отечність, улучшує лімфообращення, кровообращение и снимает отеки с нижних конечностей, которые после травм. Единственное, что нельзя, когда металл. Когда металл, нельзя эти процедуры, потому что это магнитотерапия и лимфодренаж. Справді відчувається полегшення. От, хочеться йти в тренажерний зал, займатися атлетикою, гімнастикою, от, тенісом. Ну, таке от побажання – плавати в басейні, а не бігати по аптекам і пігулки якісь купувати та вживати їх.